Лені Черновецький став холостяком. Печерський суд розлучив мера Києва з Аліною Айвазовою. Щоправда, дав 10 днів, аби колишнє подружжя одумалося і подало апеляцію. На засіданні не було ані Черновецького, ані Айвазової, лише їхні адвокати. В шлюбі Черновецькі прожили 34 роки і нажили чималі статки, тож незабаром почнуть їх ділити. Ще до розлучення Айвазова заявляла, що дасть своєму чоловікові вольно, якщо той погодиться поділити майно порівну. У власності колишнього подружжя 3 квартири в Києві, маєток в Коншазаспі, ну і, звісно, гроші. За деякими даними, це 800 мільйонів доларів. Про інше майно